Новий ранок на радіо НВ. Про діяльність Національного агентства із питань запобігання корупції, що приховують декларації високих чиновників, як вивести їх на чисту воду і наскільки показовою є справа із декларацією президента. Про все це говоримо сьогодні у гостій студії нового ранку. Представлю гостя замить. Якщо голова болить на погоду, фармадол прийде на допомогу. Фармадол таблетки від головного болю. Що ж наживо? Просто тут у студії Олександр Новіков, голова національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Олександре, доброго ранку. Доброго ранку, Юлія. розповідала вам перед ефіром, що не часто, на жаль, зараз гості наживо приходять сюди, тому для мене це особлива честь. Ще раз дякую. Розпочнемо нашу розмову. Я вам казала, з таких кількох загальних питань для мого розуміння для розуміння наших слухачів. Тож ви очолюєте а, без кількох днів півроку. Я вчора рахувала, дивилася, так коли ви сюди прийшли. За вашими оцінками: наскільки ефективною була робота на до вашого приходу і що змінилося із вашою появою тут. Основне, що змінилося після моєї появи на посаді голови НЗК, як мені здається, це переорієнтація роботи національного агентства з притягнення осіб до відповідальності до дійсно запобігання корупції, оскільки не є нашою метою там, складання протоколів або направлення матеріалів про кримінальне правошення до набу або інших органів, основою метою діяльності національного агентства є запобігання порушенням, які б вони не були. І тут показовим є приклад якраз. Кількості неподаних декларацій. Якщо минулого року було подано 800 приблизно 30 тисяч декларацій, цього року щорічних 907 тисяч. Як, як ми цього досягли? Ми проаналізували всіх осіб, які не подали декларації. Виявилося, що це переважно колишні працівники поліції або чинні працівники поліції, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, а також ще декількох органів. І ми ініціювали відповідні заходи з ПП. Від керівників цих органів для того, щоб цих порушень не було. Тобто ми запобігли от лише в цьому конкретному невеличкому питанні 90 тисячам порушень. А там навіть цікава історія із СБУ трапилася, коли певні чиновники, найвищі чиновники Служби безпеки України, мали право не подавати в відкритому вигляді таку декларацію. А зараз це таки трапляється. Також за, за вашого приходу до НАЗК сталася така історія. Розкажіть а, взагалі, вперше. Всі 10 органів, які проводять оперативно розшукову і розвідувальну діяльність, з цього року декларуються. Ми підп... я підписав 10 наказів, якими затвердив порядки декларування служби зовнішньої розвідки служби безпеки України, який серед іншого передбачив розміщення в публічному доступі декларацій керівників цієї служби, які призначаються указами президента, також це кримінальна виконавча служба, національна поліція, тобто. Чотири роки, хоча закон зобов'язував їх декларуватися, в зв'язку з тим, що НАЗК не затвердила порядки, вони не декларувалися. за ці півроку ми досягли того, що всі ці особи подали декларації. А декларування саме по собі це дуже ефективний захід вже сам по собі, для того, щоб. Запобігати корупції, а давайте також пояснимо, що про державну таємницю зовсім зовсім не йдеться. Тобто, в нашій країні такі лишаються люди, які закриті в закритому вигляді. Подають такі декларації. Ну, це просто так для розуміння, так вірно я розумію. Так, абсолютно вірно. Ці 10 органів особи, які займають посади, пов'язані з державною таємницю, вони подають декларації в самі органи. Ці декларації не зберігаються в НАЗК. Вони подають в самі органи і приватність і. Державна таємниця залишається захищеною. І ще одна штука: дивіться, головним завданням відомства є перевірка електронних декларацій чиновників і політиків, виявлення в них ознак корупції або недостовірно поданих даних. Подали чиновники декларації, виявило НАЗК неправдиву інформацію. А що далі? От мене весь ланцюжок цікавить і, мабуть, наших слухачів також насправді це не є головним завданням, але я відповім на ваше питання. Одне з тоді одне, одне за головних завдань так. Після того, як НАЗК проводить повну перевірку, ми формуємо обґрунтований висновок, Якщо встановлюємо, встановлюємо порушення, це фактично два основних види порушень. По перше, це незазначення в декларації певних відомостей. Якщо від Понад 100 неподаткових мінімумів, то це буде адміністративне правопорушення. Якщо понад 250, це буде кримінальне правопорушення. 66-та перша стаття. Якщо це особи, які займають особливе відповідальне становище, міністри, наприклад, депутати, це буде НАБУ розслідувати таку справу. Якщо всі інші особи, то це буде Національна поліція розслідувати таку справу. І крім зазначень дистрибенної інформації, 66-та перша є ще така стаття, яка була Конституційним судом, скасована Верховною Радою. Проголосована знову і є частиною Кримінального кодексу, це незаконне збагачення. Тобто, дві основні статті Кримінального кодексу ми встановлюємо під час перевірки декларації. А тепер до ще таких нововведень звернемося. з'явилася інформація зовсім зовсім нещодавно про те, що національне агентство по запобіганню корупції починає моніторити спосіб життя чиновників на відповідальність на відповідність їхнім доходам, зазначеним у декларації. Що дадуть такі перевірки? Що може стати приводом для такої перевірки? Що саме і як перевірятиметься? Поясніть, будь ласка. В законі чітко передбачено в 51 статті закону про запобігання корупції, в яких випадках проводиться моніторинг способу життя. Це коли відомості, зазначені в декларації, про майно кошти, не відповідають рівню життя суб'єкта. Ну, наприклад, якщо у суб'єкта зазначено, що в нього там, наприклад, 10-20 тисяч заощаджень, зарплата там в рамках там ну, 100, 200, 300, неважливо тисяч, а він. Е Придбаває майно або користується майном, вартість якого значно більше. Тобто, наприклад, яка 400 тисяч, якась дороговартісна автівка, або а, придб... Придб... придбається будинок, який коштує там або квартира понад 500, понад мільйон гривень. В таких випадках це е, факт, який свідчить про невідповідність рівня життя відомостям зазначеної декларації. Які наслідки моніторингу способу життя? Наслідком моніторингу способу життя є повна перека декларації, і потім спривання матеріалів для кримінального провадження до набу або національної поліції. Чому цей е, захід є важливим? Тому що він дає можливість оперативно встановлювати? Е... Наприклад, отримання неправомірної вигоди або подарунків, якісь і реагувати на такі факти, і забезпечити доброчесність публічної служби, бо ми не тільки по державним службовцям можемо про неремонтори способи життя, а щодо керівників державних комунальних підприємств, тобто всіх декларантів службових осіб органів місцевого самоврядування. А як фактично виявлятиметься наявність того чи іншого майна, наприклад, незадекларованого? Ну до яких джерел ви звертатиметесь? Ось. Наразі до штату НЗК мною за моєю ініціативою залучено найкращих журналістів розслідувачів які працювали і в українській правді, і в програми схеми, і в інших програмах журналістських розслідувань. І ми самі не можемо, звичайно, проводити якісь дії, там, відеозаписи, фото, там, все інше. Ми взаємодіємо з журналістською спільнотою, також моніторимо соціальні мережі і таким чином отримуємо інформацію. А також це нічого хизуватися, так би мовити, <рес> так, якщо пожартувати. <рес> так і є. А, так і є. Добре. А чи не може це стати приводом там, звинувачень у порушенні права на приватне життя? Справа в тому, що саме національне агентство не здійснює якихось заходів, які носять ознаки оперативно розшукової діяльності. Ну там стеження, прослуховування і все інше. Ми користуємося виключною інформацією з відкритих джерел, а також наданих журналістами. Добре, а тоді я ще спитаю: Україна не єдина держава, читала про це в світі, яка перевірятиме спосіб життя чиновників. Що показує досвід інших держав після перевірок, такі люди стали жити скромніше, менше хизуватися чи більше сплачують податків. Всього шість держав в світі, які здійснюють моторин способи життя. А досвід Малазії показує на те, що це дуже ефективний антикорупційний захід. І насправді антикорупція має безпосередній зв'язок з рівнем економічного розвитку. То Малазія зараз дуже швидко розвивається, росте ВВП, і я думаю, що якщо національне агентство виконає свою функцію зниження рівня корупції, то ми кожен відчує і економічний ефект кожен громадянин України. І ще одна історія: питання переписування майна на родичів. Чи звертаєте ви увагу на це, коли там відомий політик, наприклад, переписує там майно на дружину або там акції певні так, на те, що тут про рівень довіри між родичами, звичайно, можна говорити. Ну це так заради жарту. Але насправді наскільки це посутньо, наскільки це суттєво, і наскільки отакі дані, зведені до купи, можуть вплинути на цього політика, на цього чиновника? Звичайно, під час проведення повної перевірки можемо встановити такі факти. І у разі, якщо ми, у нас будуть докази під на підтвердження того, що майно переписане, але фактично цим майном користується чиновник, або е, фактично доходи від цього майна він отримує, тоді ми можемо вписати це обґрунтований висновок і клопотати перед набу про реєстрацію кримінального провадження. І ще запитання Тобто не врятує. Суто філологічне від мене. А наскільки ви звертаєте увагу на формулювання того, як людина позначає звідки в неї ці гроші? Ну, Наколядував там. Ми ж знаємо ці історії, так а в декларації на колядував, не пишуть. Не пишуть слава там Богу, зазначається конкретна особа, яка є джерелом доходу. Юридична або фізична, все дуже серйозно. Насправді я про це так зараз питаю. Будь ласка, формулюйте чітко, де ви взяли ці гроші, формулюйте чітко для того, щоб розуміли люди, за що ви сплачуєте податки. Бо ж питання не в тому вірно, я також розумію: питання не в тому, скільки заробляє людина, питання в тому, чи сплачує вона із зароблених грошей усі податки. Ну, це звичайно також, але первинне питання, все таки це законність набуття того чи іншого майна. Бо якщо майно з'явилося не звідки, то це може бути тільки єдине джерело цього майна, не а саме хабар, хабар, і власне з цим ви зараз боретеся, і це є вашим найголовнішим завданням. Дивіться, ми не можемо задокументувати сам хабар, бо mm -hmm. хабар це коли особі надають гроші, а особа якусь послугу потім за ці гроші надає. Але ми можемо задокументувати наслідки хабаря, а саме з'явлення майна, яке. Не, не можна нічим пояснити. І, до речі, в Конституції зміни в 16 років, які були внесені, зокрема кажуть, що якщо суддя, це конституційна вимога до, до, до судді, не може пояснити, звідки в нього майно, це єдина категорія суб'єктів, щодо якого, ну, умовно, принцип невинуватості не застосовується. Ну так в Конституції написано, хоча є певний конфлікт між презумпцією невинуватості і цієї статеї, Конституції. От якщо суддя не може пояснити, звідки майно. Це він взагалі має бути звільнений. Наприклад, для правоохоронних органів ви створюєте ті, ті дзвіночки. Що зверніть, будь ласка, увагу. От от така інформація є. Ось вона а, за нашими даними не відповідає дійсності, тому що приблизно так це діє. А приблизно так, але я хочу сказати, в чому Україна відрізняється, як мені здається, від е, західного світу. Да, mm -hmm. у нас насправді всі про все знають. У нас дуже фахове журналістика. Журналісти знімають багато передач е, про розслідувань, е, але це не несе юридичних наслідків і ми, Моя мета на посаді голови НЗК, і мета НЗК в тому, щоб ми могли ввести у ці знання в юридичну площину, площину юридичної відповідальності, щоб не тільки всі знали про те, що ось є майно, воно незаконно не бути, використовується, а щоб ще людина несла відповідальність. І до речі, в 11-й годині сьогодні ми будемо проводити обговорення антикорупційної стратегії публічної, яке присвячене якесь питанню невідворотності відповідальності за корупцію. А питання антикорупційна стратегія зараз розроблена. Відомством, а можемо ми хоч би трохи про це зараз поговорити, про якісь ключові деталі, ключові пункти. Разом вестиметеся, буде вестися так пряма трансляція. Тобто всі хоче зможуть спостерігати наживо, але буде кілька пунктів для того, щоб ми розуміли про що йдеться. Чому це має бути ефективно? Ось так спитаю. Дивіться, насправді в країні взагалі відсутня стратегія як така: будь-яка стратегія, і антикорупційна стратегія законом передбачена. Верховна Рада має її затверджувати. І вона фактично це документ на середньострокову перспективу. Він стосується не тільки корупції як такої механізми запобігання корупції, декларування, врегулювання конфлікту інтересів, невідворотності відповідальності. Там є ключові галузеві реформи в кожній сфері, яка є корумпованою, і зниження рівня корупції, в яких здатне прискорити і соціально економічний розвиток України, взагалі ну, зробити соціально-економічний стрибок, щоб кожен відчув це. Це основні, основні моменти: це справедливий суд, регуляція, це антимопольне законодавство, це податкове законодавство, реформи в цих сферах. Тобто, ці, охорона здоров'я, оборона, тобто там прописані конкретні, конкретна проблема. Як виглядає антикорупційна стратегія? Вона у мене з собою. Це невеликий документ. Лас, вона бачуємо, буде так. винесена на засідання Верховної Ради, Кабінету міністрів. Проблема і наслідок, що має бути, як вона має бути вирішена? І Стосується вона не тільки на ЗК, а як ви вже сказали, так вона це, це комплексна ситуація, і відповідно там кількох відомств вона стосується комплексно потрібно її вирішувати. Вона стосується взагалі всіх органів державної влади в країні. Немає жодного органу, який би не був залучений для. До виконання заходів в цій середньостроковій перспективі до 2024 року. Ага, от тепер зрозуміло. Пане Олександре. Я вас трошки переб'ю. Ми зараз підемо на новини, їх послухаємо, а потім повернемося сюди до студії і продовжимо розмову. Лише ще раз скажу, що Олександр Новіков, голова національного агентства із питань запобігання корупції. Сьогодні у нас у гостях Вітя Баутін поспішає до нашої студії. Ми будемо слухати його свіжі новини. Новий ранок на радіо НВ про національне агенцію із питань запобігання корупції говоримо сьогодні. І, власне, як подолати корупцію серед чиновників в Україні. У мене у гостях Олександр Новіков, голова національного агентства із питань запобігання корупції. Ми продовжуємо розмову. Що ж до перерви, пане Олександре, Ми говорили з вами. Ви показували цей документ про антикорупційну концепцію, стратегію. Так і говорили про те, що в 11 годині сьогодні вона буде презентована, офіційно презентована. Можна буде подивитися, бо онлайн відбуватиметься цей захід. Але все таки такий ексклюзив, ексклюзив, бо зараз ви цей документ тримаєте, ну майже тримаєте у руках перед вами на столі. Він лежить про ключові пункти, ключові питання. Я хотіла у вас питати, які ви можете озвучити просто зараз. Стратегія складається з п'яти розділів, але ключовими пунктами є наступні: по-перше, це створення альтернатив корупційним практикам. Бо дійсно ми всі розуміємо, що суспільні відносини в Україні врегульовані в деяких сферах недостатньо. Ну, наприклад, в сфері медицини, коли ти не маєш альтернативи, як отримати послугу окрім як в корупційний спосіб. То ти не можеш іншого варіанту, не маєш дій. Тому створення альтернатив корупційних практиків. Перше, і дідж... повна діджиталізація всіх процесів. Тому ми активно працюємо з Міністерством цифрової трансформації для того, щоб, оскільки а, неможливо а, корумпувати комп'ютер, тому до всі державні послуги мають бути переведені в цифровий вигляд. А, друге, це формування негативного ставлення до корупції. Бо, на жаль, громадяни а, толерують корупцію. Ну, знову ж таки, через іноді відсутність альтернативних корупційним практикам. Третій важливий елемент це захист викривачів корупції. Ми будемо формувати культуру і повагу до викривачів. Так, є радянське там і російське слово стукачі, але насправді викривач у цьому світі це звучить гордо. І нема жодної багатої країни, де би не було поваги до викривачів і де би не було негативного ставлення до корупції. Ну і звичайно, це справедливий суд. Конкретні заходи ми пропонуємо для того, щоб забезпечити справедливий суд, забезпечення доброчесності політичної системи. Насправді назика, крім реєстру декларації, ще веде реєстр звітів політичних партій. І ми перевіряємо, перевіряємо політичні партії, обмеження щодо фінансування, щоб забезпечити їх незалежність від фінансово правослової групи, і від їх впливу, для того, щоб вони реалізовували дійсно прагнення громадян, а не фінансово правослових груп. Ну. Це ключові позиції. От ви їх зараз писне. А до речі, от мене, наприклад, дуже зацікавило. А які є альтернативи корупційним практикам? Ну, про просто я зараз мені це важко дуже уявити. Ну, дивіться, медична реформа, яка зараз проводиться, це фактично реформа, яка дає альтернативу корупційним практикам. Коли лікар отримує не в канвер в конверті або не на стіл від громадян, які до нього приходять кошти, а отримує їх за кількість громадян. за... Те, що укладено з ними угоди, і це гроші, які е, дозволяють е, чесно працювати. А, тобто, коли він отримує свою зарплату, е, нараховується йому зарплата за те, скільки у нього пацієнтів, скажімо так, і він зацікавлений у тому, щоб лікувати добре і щоб в нього була хороша добра слава, і щоб до нього приходили ті самі пацієнти. Абсолютно вірно зрозуміло. Що ж, давайте про кілька гучних справ, мабуть, таки поговоримо пов'язаних із НАЗК. Ну, зокрема, зараз на із з питань запобігання корупції перевіряє свою частність повідомлення про зміни в майновому стані нардепів Юлії Тимошенко і Сергія Власенка. Чи триває перевірка зараз? Яка процедура? І що загрожує Тимошенко і Власенко, якщо з'ясується, що відомості такі вони подали не своєчасно а, дивіться, ми направили кілька запитів Юлію Тимошенко і Сергію о, Власенко. Сергій Власенко відмовляється навіть в Верховній Раді отримувати ці запити. Останнє, що ми, мені доповідали відповідні працівники, а ну, Юлія... тому, що раптом з'ясувалося, що в них дуже багато грошей. Отак, от це сприймалося звичайною людиною, реально. Ну, Це так сприймається навіть Національним агентством запобігання корупції. Так. А, Юлія Тимошенко надала частину документів, але вона не надала документів на підтвердження, все-таки вона надала документи, підтверджуючи сам факт отримання кількох мільйонів доларів, але не надала документів підтверджуючих підстави отримання, тобто угоди про досудове регулювання. Я просто глибоко знаю цю справу. Я в генеральній прокуратурі, коли працював свій час, я реєстрував кримінальне провадження відносно міністра юстиції Лавриновича, де Юлія Тимошенка умовно була потерпілою, там було міністерство юстиції, спластило послуги компанії Скаден Груп вже після того, як завершився суд європейських справ людини, де Тимакі Тимошенка виграла. І мені відомо, що вона не було, не була потерпілою в цій справі. Тому мені дивно, а, от сам сама суть цих правовідносин, коли якесь досудове регулювання у справі, яка вже слухається в подільському суді. А тут в Америці якась справа і рішення відсутні навіть в реєстрах судових рішень американських. Тому ми чекаємо від Юлії Володимирівни і Сергія Власенка документів на підтвердження для того, щоб а, зняти будь-які підозри в. Тому що ці кошти отримані незаконно, тоді оскільки я за скільки процедурно ви можете чекати, дозволяє закон чекати, і що відбуватиметься? Потім упродовж 10 днів вони мають надати документи. У разі надання документів упродовж 10 днів НАЗК має скласти протокол про надання документів про адміністративне правопорушення. А, і на Юлію Тимошенко і Сергія Власенка має бути накладена штраф. а так? але питання в тому, що вони не відмовляються надати а Сергію Власенку, Ми не можемо вручити запит. А Юлія Володимирівна останнє що ми доповідали, принаймні. А Юлія Володимирівна надає частково ці документи. Ага, ну 10 днів, я думаю, чекати недовго. Тобто і ми будемо спостерігати за цією ситуацією, Будемо бачити, що відбувається. Ще один так би мовити персонаж, політичний персонаж. Даруйте, що так кажу, але ну там мною він так і сприймається. Пан Шарій і його політична сила. А зараз окружний адміністративний суд Києва відкрив провадження в справі за посовом, позовом партії Шарія до НАЗК. А про що повідомляє прес-служба суду? От чого домагається політсила, якщо пояснити просто, і за що вимагає виплатити їй понад 3 мільйона гривень. Законодавство в 2019 році передбачало перерахування коштів партіям, що набрали понад 2% з державного бюджету. Тобто платники податків мали прифінансувати в тому числі цю партію. Угу. А кошти в бюджеті не були передбачені, відповідно, не були виплачені а, цій партії. Але наразі минулого тижня, здається, в понеділок суд прийняв рішення і відмовив на ЗК виграло позов, і відмовив цій партії в. А, Отримання бюджетного коштів платників податків бюджетного фінансування, і угу. це не сподобалося відповідно партії шарія, і відповідно вони ще й досі домагаються того, щоб ті гроші їм повернули. А, Чи історія вже завершена зараз на цьому етапі. У нас не... відсутня інформація про подання апеляційної скарги угу. на це апеляції поки суду. не було. Окружний адміністративний суд прийняв законне рішення відмови партії Шарія. А добре, тоді зараз поговоримо про нашого президента, пана Зеленського, і знову таки це такий був інформаційний привід, інформаційний привід кілька днів тому днями стало відомо, 8 липня. Ну власне, позавчора так про те, що національне агентство з питань запобігання корупції подасть до суду на президента України Володимира Зеленського через невнесення даних по до електронної декларації. А що від першої особи нагадайте, будь ласка, що не так із декларацією президента, і чи звернулося на ЗК вже? До суду Юлія насправді з декларацією президента все так, все так, все так, да так навпаки, якраз декларація президента містить всі дані, об'єктивні дані. Однак, в тому числі вказує на той факт, що влітку минулого року президент не подав повідомлення про суттєві зміни майно стані. Крім подачі декларацій, закон про запігання корупції вимагає подачі повідомлень про суттєві зміни майно стані. Що це таке? Це коли ти набув декларант, набуває дохід або майно, або здійснює видаток на суму понад 50 непідкових мінімумів. Це 96 тисяч в минулому році. Зараз це 102 тисячі, і він має упродовж 10 про це повідомити упродовж 10 днів. Mm -hmm. так. І mm -hmm. о, президент е, минулого року, коли набув е, майно на суму понад 50, не повідомив на ЗК, і законодавство передбачає складання протоколу про адміністративне правопорушення. Мені здається, що насправді в даному випадку президент є прикладом якраз рівності громадян перед законом, він сам повідомив. Mm -hmm. Але оскільки е, законодавство не передбачає там не складання протоколу, воно каже, що обов'язково має бути складений, тому. Ми виконали свій обов'язок. Як на будь-якого громадянина України, який порушив це, це який? якраз приклад відношення свідомого до законодавства і в першу чергу до антикорупційного законодавства. Ну мені дуже цікаво просто ваша людська позиція. А скільки в тому піарі самого піару самого президента? Насправді у ну, мене не може бути людської позиції, я керівник антикорупційного органу, угу. тому я відповідаю за орган і з точки зору. Того як вчинив президент, це може бути прикладом для будь-кого. ми добре. насправді склали ще протоколи аналогічні в цьому році стосовно п'яти заступників міністрів, двох народних депутатів, двох прокурорів, трьох суддів, голови Миколаївської обласної ради. І зараз ще сім. Ну, у нас осіб сім заступників міністрів проводиться перевірки. аналогічні. про що це говорить? Про те, що на ЗК працює добре. А так, та, звичайно. так ви відстежуєте просто ситуацію. Ну і про, про що це говорить? Якщо сам президент звертає увагу на таку штуку, сам повідомляє назика. Будь ласка, зверніть увагу. Де, де дійсно можливо про те, що він є свідомим громадянином і, і є такою ж людиною, яка виконує закон. Добре, про розподіл ролей у нашій державі, також хочу вас запитати. Суспільство хоче гучних справ і покарання для корупціонерів. При цьому а, є свої ролі очікування там для НАБУ, для САП, для ДБР, а також для НАЗК – від вас чекають функції, чого від вас чекають? Отак я запитаю, так чекають те, що ви відфільтруєте тих чиновників, власне, про про яких можна говорити публічно, і справи, з яких мають розслідуватися публічно, і чи ну, що робить для того, назика, щоб виконувати цю функцію? Ось. Ми проводили опитування громадян, що взагалі турбує громадян буквально там пару місяців тому. Перше, що турбує громадян, це 72%, це звичайна бойові дії на сході України. А друге, друге, 69%. це корупція громадян турбує. Ну і якщо дивитись далі, там по спадаючій, то це фактично корупція, але просто в інших формулюваннях справедливий суд, корупція в митних органах. Тобто, це друге взагалі, що в житті турбує громадян, тому що вона впливає. В тому числі на рівень добробуту для того, щоб виконати нашу функцію, ми і розробили цю антикорупційну стратегію, тому що ще я ще раз кажу, складання протоколів, притягнення до відповідальності це лише невеличкий елемент запобігти в 10, в 20 разів ефективніше, ніж потім притягати до відповідальності. Звичайно, ми і виконуємо свою функцію притягнення до відповідальності. Ми проводимо повні перевірки, проводимо перевірки. Складаємо протоколи про наявність конфлікту інтересів, наприклад, по Шевчуку склали колишньому голові Конституційного суду два тижні тому. Але у нас є блок в антикорупційній стратегії це забезпечення навідворотності від юридичної відповідальності за корупцію. Насправді, якщо порівнювати кількість суддів в Україні там, з Європейською, у нас достатня кількість суддів. Просто зараз, після появи НАБУ, як я як спеціаліст із сфері можу пояснити, після появи НАБУ Верховна Рада. Максимально ускладнила і процедури адміністративної, і процедури кримінальної відповідальності для того, щоб справи роками слухали судді і не знаходили свого вирішення. Тому е підвищення ефективності механізмів притягнення до кримінальної відповідальності і адміністративної відповідальності є частиною антикор стратегії. Тоді давайте ще раз повернемось до цього документу. О, сьогодні відбудеться його публічна презентація і обговорення. А потім документ мають затвердити у Верховній Раді. Вірно, це має статися. Мабуть, цього тижня вже то не станеться. До чого тижня вже у вересні. А якщо документ затверджується, все можна працювати із ним, можна застосовувати все, що ви придумали, не тільки ви зрозуміло, всі ці норми. Отак саме це працюватиме. Поясніть процедуру. Затверджується стратегія. Потім Кабінет міністрів затверджує план дій. І щодо кожного елементу цього плану дій буде виконавець, конкретне міністерство по багатьом пунктам саме на ЗК, конкретний орган державної влади будуть розроблені нормативні документи, зміни до чинних законів. Ну, наприклад, для для розуміння частину кримінального процесу є, коли суд виносить рішення, він повністю має зачитати вирок суду. Іноді це там десятки або сотні, навіть сторінок. Ну, де в цьому логіка в, в європейських країнах. Суд може зачитати там вступну і резолютивну частину рішення, а з іншим текстом можете ознайомитись. Ну, от такі моменти, які дозволять зменшити процедуру ці всі процедурні речі, для того, щоб громадяни відчули ефект від антикорупційної притягнення до відповідальності. Це я до цього веду. Це я до веду до дуже наївного простого запитання, відповідь на яке ну дуже чекають люди в нашій країні. То коли в Україні подолають корупцію? будь ласка, ваша думка очільника національного агентства з питань запобігання корупції. Я думаю, що станом на 2024 рік кожен відчує ефект від цих заходів а перший ефект десь за два роки. Супер, дуже чітка, проста відповідь. Дуже вам дякую за неї. У мене в гостях був Олександр Новіков, голова національного агентства із питань запобігання корупції. Ну а зараз я дійсно із таким присмаком, знаєте, шкода, шкода маю сказати, що мій ефірний тиждень зараз завершено. Мене звуть Юля Петрова. Я із задоволенням спілкувалася із вами. Бачите, без свого колеги цього тижня, без Павла Новікова. Він з'явиться у студії тут вже у понеділок. Я ж залишуся працювати. Я прийду сюди в понеділок. Будемо спілкуватися усі разом із всього. По десяту, новий ранок на Радіо НВ. Слухайте нас, будь ласка.